Флебодія 600. Лікуй геморой без жодних «ой». Президент Польщі Анджей Дуда заявив, що він запросив прем'єр-міністра Дональда Туска до президентського палацу 1 травня. І запросив він його якраз для того, аби обговорити розміщення ядерної зброї за програмою НАТО «Nuclear Sharing». І от цитували польські ЗМІ вчора цю заяву. Дуда нагадав, що якраз під час його нещодавнього візиту до Сполучених Штатів питання цієї програми і можливості участі в ній Польщі виникало в розмовах з політиками і журналістами. І він сказав, зацитую, я давав коментар з цього приводу для польської газети. Прем'єр-міністр Дональд Туск тоді сказав, що хотів би зустрітися зі мною на цю тему і поговорити. Я відповів, що, звичайно, готовий. Тому відразу направив це запрошення до прем'єр-міністра. І отака зустріч попередньо має відбутися за тиждень, 1 травня. Тоді нагадаємо, що в інтерв'ю, якраз яке з'явилось 22 квітня, польський президент заявив, що в разі рішення союзників про розміщення ядерної зброї в межах спільного використання ядерної зброї, також і на нашу територію, з метою зміцнення безпеки східного флангу, Варшава буде до цього готова. Тобто, якщо потрібно буде робити якесь переміщення цієї ядерної зброї, десь його по Польщі переносити, відносити, скажімо так, щось там змінювати, то каже польський президент, що Варшава буде до цього готова і готова піти на цей крок. І от після того сказав, власне, прокоментував цю заяву прем'єр-міністр Польщі, сказав, що ця заява доволі така серйозна. І ідея є такою дуже масовою і дійсно має велике значення, тому хотілося б її більше обговорити, що там Дуда мав на увазі. Нагадаю, так, що Nuclear Sharing – це така програма НАТО, вона діє ще 60-х років, і це якраз один з таких елементів стримування ядерного стримування НАТО, які пов'язують Сполучені Штатів та їхні європейські союзників, які не мають власної ядерної зброї. Тобто це таке практичне поширення ядерної парасольки Сполучених Штатів на Європу. І от якраз про це, зокрема, Дуда говорив під час свого візиту до Сполучених Штатів. І от, звісно, що після цієї заяви не змогли ніяк абсолютно росіяни промовчати, відразу відреагували. Зокрема, на цю ідею відреагував заступник міністра закордонних справ країни-агресорки Сергій Рябков і сказав, що значить, вже фактично почали погрожувати бити по тих ядерних об'єктах в НАТО в Польщі, про які ще зараз навіть мова не йде. Зацитую, що сказав російський, так би мовити, дипломат, каже, що усі ці політики, які зараз з власних причин захоплення обговорюють у Польщі та за її межами таку схему, мають зрозуміти, що зрушення у цьому напрямі безпеки Польщі не додадуть, а відповідні об'єкти точно стануть ціллю. І в нашому військовому плануванні вони будуть на передньому плані. Тобто, фактично, російський дипломат відкрито почав погрожувати Польщі у тому, що якщо раптом стануться якісь переміщення, то ці об'єкти також стануть ціллю, військовою ціллю для Російської Федерації. І, знову ж таки, це вже така не перша заява пряма від Кремля, від їхніх представників, від Російської Федерації стосовно того, що Росія готова нібито застосувати цю ядерну зброю. І от дуже її дратує, коли країни НАТО, Сполучені Штати відповідають тим самим, скажімо так, і пояснюють, скільки тієї ядерної зброї є, де вона може бути розташована і що робота в цьому напрямку триває. Тож бачимо, що у Росії знову ж таки продовжують, скажімо так, дуже багато говорити про ядерку і вважати її таким своїм головним джокером, козиром ще у рукаві для того, аби якось погрожувати і все ще нібито створювати враження про якісь червоні лінії, які є у війні проти України. Ну, кожна така згадка про ядерну зброю, про те, що вони там будуть бити по Європі, ракети будуть летіти на Берлін, Париж, Лондон, Варшаву і так далі. Кожна така заява без підтвердження таких слів, це добре, що росіяни не вдаються до таких дій, але ця риторика постійна, вона, звичайно, понижує, скажімо так, рівень тривоги в Європі, бо всі звикають до того, що Росія кожного тижня мусить щось про ядерну зброю сказати, чи то Путін, чи то Медведєв, чи Шойгу, чи заступник Лаврова, але хтось про це брякає обов'язково, і, відповідно, це як у тій байці про вовка і хлопчика, який про нього кричав постійно, ніхто вже не вірить, що це насправді станеться. У казці це сталося, зрештою, але в цьому випадку є сподівання вважати, є всі підстави вважати, що цей блеф російських дворових хуліганів, які у Кремлі засіли, далі слів і не піде. Тобто це намагання, справді, шантажувати, залякувати,
обговорювати. Але бачимо, чим, власне кажучи, відреагував Захід на вимоги Росії і Путіна не поширення НАТО, скажімо так, до російських кордонів. Захід прийняв до свого оборонного альянсу Швецію, Фінляндію, і, власне, кордони безпосередньо Росії з НАТО лише збільшилися і зросли. Хоча Путін якраз стверджував, що це неприпустимо. Абсолютно робити цього не можна. Підльотний час ракет, ядерних боєголовок до Санкт-Петербургу і Москви критично зменшиться. І робити цього не можна. Хоча вже ми розуміємо, що Естонія, Литва і Латвія давно в НАТО, і це безпосередньо кордон із Росією і близько до Санкт-Петербурга і Москви. Але про загрозу з боку НАТО і Шойгу знову згадував сьогодні. Його нові заяви цього так званого міністра оборони стосуються того, що війська НАТО тепер впритул стали до кордонів Росії, на кордонах Росії, і створили додаткові загрози військовій безпеці країни. Це нова заява Шойгу. Каже, хочу підкреслити, що це не ми, а вони до нас прийшли, що вчергове показує, що західникам вірити не можна. Така, знову ж таки, абсурдна за своєю суттю заява, оскільки Росія починає війну, розв'язує агресію, нападає на незалежну країну Європи, фактично, а крім того, погрожує усім іншим західним країнам, що з ними станеться те саме, якщо вони вступляться за Україну. І після того, коли Захід таки починає Україні допомагати, а ще починає допомагати тим країнам, які межують із Росією, захистити їх, і приймає їх до альянсу оборонного, на це реакція з Москви передбачувана. Звісно, вони там починають знову всім погрожувати, заявляти, що все це створює якісь додаткові загрози для безпеки і існування Росії. Окремі ще корисні на Заході є, в тому числі з академічних середовищ, люди, які себе інтелектуалами називають, які теж подібні мислевіруси поширюють із Кремля, говорять, по суті, мовою Шойгу, але запаковують її трохи розумнішу риторику і лексику, але ми розуміємо, що це, власне кажучи, російська, скажімо так, дезінформаційна модель, пропагандистська модель, усіх на світі звинуватити навколо і перевести стрілки, в тому числі просто приховуючи реальні свої мотиви і наміри стосовно того, як вони прагнуть діяти щодо західного світу, щодо своїх опонентів. І Шойгу вкотре відзначився у цьому напрямку за виявою про те, що НАТО Росії загрожує і наближається все ближче. НАТО і буде наближатися все ближче, і озброюватися, і східний фланг НАТО буде зміцнюватися, і в тому числі використовувати і ті засоби раніше не бачені для своєї оборони. Недаремно Польща вже говорить про розміщення ядерної зброї на своїй території, бо інакше з Росією вести діалогу не можна, лише силу вони розуміють.